і десь харчуватися. Тобто змінюються її звички, вона втрачає, скажімо, і не набирає тієї ваги, якої потрібно, тобто вона вже і не розложиться так, як потрібно. Сейчас нерест, который заканчивается то ли 9, то ли 12 июня, когда нельзя выходить на Днепр даже на резиновой лодке. То есть это архинарушение. Вилучити незаконні снаряди можна, кажуть чиновники. Утім, постає інше питання – їхнє утримання. Немає жодного штрафмайданчику, тож і доводиться самотужки оберігати природу. Наталка Полівчук, Олександр Комарьков, 24 години, телеканал Тоніс.